Святкові вечорниці влаштували учні молодших класів Миколаївської школи номер 22. На свято запросили справжніх козаків. Гості нагадали малечі про старовинні звичаї під час різдвяних свят. Другокласники змагалися, хто краще розкаже колядки чи щедрівки, заспівали справжніх українських пісень і танцювали. Організатори вечорниць у такому дусі впевнені, змалечку діти повинні знати, звідки родом та шанувати своє коріння. Треба зробити і показати, як наші прадідусі і прабабусі без Фейсбука, без телефону, без служби знайом знайомились. От, і тому в стилі прадавніх вечорниць, от як було колись тоді, будуть проходити сьогоднішнє свято.